Спасибо, что вы нас спинили. Нам все поругают. Так, машина ваша? На Вінниччині під час перевірки документів у комендантську годину двоє чоловіків розстріляли поліціянтів. Один загинув, другий правоохоронець перебуває у лікарні. У поліції повідомили, інцидент трапився близько 2:00 ночі у Гайсинському районі Вінницької області. Із запису нагрудних камер поліціянтів видно, під час перевірки документів та багажу жодних конфліктів не було. Атака почалась раптово. Із запису також чутно, що нападники – батько і син, які нібито разом служать у військах протиповітряної оборони. Це з якого підрозділу? ПВО. Це батько з одній частині з батьком? Так, все вважаємо далі. В оперативному командуванні «Південь» прокоментували факт служби сина та батька, яких вважають винними у розстрілі поліціянтів. Там уточнили, що підозрювані вже понад рік не мають стосунку до 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Місцеві телеграм-канали поширюють відео, на яких нібито присутні зловмисники. На кадрах відеоспостереження видно, незадовго до розстрілу правоохоронців чоловіків помітили на заправці. За повідомленням правоохоронців, загиблому поліціянту було 20 років. Крім того, в поліції повідомили, що особи зловмисників вдалося встановити. Внаслідок події один із правоохоронців загинув, інший із вогнепальним пораненням госпіталізований до лікарні. Завдяки зусиллям оперативних служб вдалося встановити особи зловмисників. Наразі їх шукають по всій території України. На розстріл поліціянтів відреагував і міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Глава відомства наголосив, неважливо хто і в якому одязі, у якому стані і з якої причини. Виправдання цьому злочину немає і не може бути. Стрільців потрібно знайти і затримати. Вони мають відповісти за всією суворістю закону. Також міністр зазначив, що цей трагічний випадок показує, що тилу для поліціянтів немає. Крім того, за фактом розстрілу поліціянтів на Вінниччині прокуратура також розпочала провадження. Наразі нападників продовжують розшукувати. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Максим Турчинський, телеканал НТА.